Сергій Цибізов розповів, як розпочав служити у військово-морському флоті. У 2018 році я був призваний до армії і прийшов в воєнкомат, і мене запитали, куди хочете служити. Я спитався, є вакансії на морфлот. От так і попав. Каже, у полоні був 280 днів. І знаєте, як говорять, дома рідні стіни допомагають. От воно так і є. Ще да, я всіх не бачу, якось день тут летить, як одна хвилина, блін, вообще. Пролітає, тільки прокинувся, вже все, вже вечір, І до всіх хочеться спіти. І зараз також всі ці бумаги там встановитися, в частину треба. Планує повернутися в Одесу на військову службу. Вас шепетівці вже впізнають? Ну, як сказати, такого по чуть-чуть. Хто знає, то да. А так то люди всі дивляться, вони якби мене. Всі якби знали, бачили по цих плакатах, по новинах, ніхто так не підійде, ще, мало хто насмілюється підійти і запитати щось. Я якби не рахую себе там таким же великим героєм. Я робив свою роботу, не більше. Море ви не розлюбили, тобто такий враження? Та ні, я би і зараз прям вийшов би. Просто що зараз і катерів немає наших. Є там, можна, прикомандіруватися, все одно то не то, хочеться якби на своєму, щоб повернули вже і нормально вийти. У полоні, каже, найбільше сумував за домівкою. Постійно мечтав і все, одними мечтами жив. Все там, прокинувся, там все одно лежу, там думаю, що я взагалі вдома знаходжусь. Навіть не хотілося в те вірити, що я знаходжусь там, в неволі і не можу нічого там, поспілкуватися там. Каже, зізвонитися з близькими не міг. Нам листівки тільки передавали раз в 3 місяці. 3 місяці не дають, там потім дадуть. Практично весь світ писав, можна так сказати. Із Америки, Польща, потім що там ще, Німеччина теж була. Самі такі це листівки, це як з домівки приходили, це шепетівки. Я дуже вдячний, було дуже-дуже приємно, це дуже велика була підтримка. Всім волонтерам також велике дякую за ті передачі.